Волонтери нам подарували дрон, який зараз спостерігає на передовій за орками і веде коректировку вогня. Mavic 3 – найпопулярніший дрон серед військових. Завдяки цьому дрону наші захисники проводять розвідку бойових позицій ворога, відслідковують рухи особового складу та техніки противника, коригують підтримку артилерії завдяки даним, зібраним під час спостереження. Дрон оснащений двома камерами та датчиками, які дозволяють йому оминути перешкоди під час польоту. А якщо втратиться зв'язок з дроном, він автоматично повернеться до бази та коштує він недешево – понад 90 тисяч гривень. Черговий Mavic 3 вже придбано за зібрані кошти благодійним фондом «Захистимо та відбудуємо Україну разом». Фонд передав дрон 7-му стрілецькому батальйону з Івано-Франківська, який зараз виконує бойові завдання в околицях Лиману. Ми 7-й стрілецький окремий Івано-Франківський батальйон, волонтери нам подарували такий прекрасний дрон, який зараз спостерігає на передовій за орками і веде коректировку вогня. Дуже вам дякую за такий прекрасний подарок, який ви нам подарили. Фонд, яким керує сім'я Фестівщуків, завжди звітує про витрату зібраних донатів. Як бачимо, на придбання цього Мавіка було витрачено понад 92 тисячі гривень. Наразі нашим хлопцям потрібно більше дронів, оптичні приціли, тепловізори, ліки. Це те, що рятує життя нашим воїнам та наближає нашу перемогу. Благодійний фонд «Захистимо та відбудуємо Україну разом» зосереджує неабиякі зусилля, щоб це закупити. Григорій Фестівщук, позивний Вован, особисто відвозить цю допомогу на бойові позиції. До збору на нові дрони може долучитися кожен за реквізитами, які ви бачите на екрані. Вітаються будь-які кошти, чи то 5, чи 50, чи 200 гривень. Маленької допомоги не буває. Або ж можете передати якусь річ від себе, чи то ліки, чи консервацію, чи одноразовий душ. Тож долучайтеся до допомоги нашим військовим. Захистимо та відбудуємо Україну разом!